Ну, якщо брати мою особисту точку зору щодо цього видобутку, то я думаю, що цей газ все-таки буде видобуватися. Я так думаю. Чи прийме обласна рада рішення, чи не прийме, тут мені сказати важко, це буде залежати вже від тих, ну, якихось особистих бачень депутатів, групових поглядів, тобто фракційних, на цю проблему, бо вони є, кожна фракція має свою думку, і вони, очевидно, що фракції узгоджують своїм партійним керівництвом ту думку і змушені діяти в тому плані, як диктує їм власне вище партійне керівництво. А знаючи наших талантів з Кабінету міністрів юних, типу Азарова, що готові ГТС, газотранспортну систему, вже продати Росії, ну то в такому випадку я не бачу якоїсь, ну скажімо так, величезної вигоди для того, щоб цей сланцевий газ видобувався. Якщо з тої точки зору, що завалити «Газпром» і почати валити Росію, так я згоден, що це треба робити. Вони нас душили все життя. І тому ми можемо їм зараз відігратися і віддати це все діло. Якщо це буде тільки прозорий видобуток і прозорий розподіл. І тому ми сказали, наша обласна рада, до речі, ні Донецька, ні Харківська того не зробила, щоб Івано-Франківська область, територіальні громади мали в розподілі якусь частку. Ну, міністр казав, що це може бути 10%, скільки б там не було, але це йде мова про сотні мільйонів доларів в рік.